продаєте чи купуєте в інтернеті, тоді готуйтеся зіштовхнутись із кіберзлочинцями. Саме так на гачок аферистів потрапила героїня нашого сюжету, яка хотіла придбати меблі. Ми замовили кухонний уголок і стіл із 16 комплектом. Там в нас вийшло біля 4000 і плюс стільчик для годування дитини. Вона в нас запевняла, там дуже цікаво питувала, ну, чи нам великий товар доставляти на дом, чи на пошту, на відділення пошти. Я її запевнила, що ми маємо транспорт, а нам не треба на думку вершку доставку замовляти, я її замовила на пошту. В той день, коли я оплатила, мало бути відправлення, але до вечора в неї вже не було ні відповіді, ні на листування, ні на дзвінки. І після чого того всього вона заблокувала мене в чорний список. Жінка віддала 2500 на картку. Ні обіцяного товару, ні грошей, звичайно, вже нема. Представники банку наголошують, не варто переказувати кошти на картку незнайомцям. У випадку, якщо на недобросовісного продавця надійде кілька скарг, банк має право заблокувати його рахунок. Шахраї, маючи номер телефону, номер картки, можуть зателефонувати, навіть представитися службою безпеки банку і виманити таким чином інші конфіденційні дані. Але якщо у вас виникла підозра, навіть найменша, про те, що працівник банку чи якась інша особа здійснює неправомірні дії, ви маєте заблокувати свої картки, свої рахунки. Це ви можете зробити через мобільний додаток, через інтернет-додаток, через телефон гарячої лінії 3700, а також безпосередньо звернутися до працівників банку. Громадський активіст і борець із кібершахраями нагадує, що жертвою може стати кожен. Окрім інтернет-шахрайства, злочинці ошукують і за номером телефону. Та як в нашому житті зараз дуже багато речей прив'язано до мобільного номеру телефону, значить люди, які тим чином що методом заволодіють цим номером, вони мають доступ практично до всіх аспектів вашого життя. Це і соціальні мережі, це і банківські рахунки, картки, рахунки підприємців. Варто бути обережними із смс-повідомленнями, які ви отримуєте на телефон. Адже шахраї можуть представитись і працівниками банку, і представником лотереї. Ситуації це якоби з виграшем автомобіля якоїсь там фірми. Дуже багато людей писало, що в них вже можна сказати цілий автопарк таких автомобілів, що це досить розповсюджена схема. І знову ж вона базується на довірливих людях, то що люди відправляють якісь авансові податки, невідомо куди. Це якби одна. Інше, що намагалися на предоплаті, як кажуть, розвести. Люди писали, що десь хтось попав, хтось відправляв, хтось не відправляв. Ситуацій дуже багато, але кажу, в першу чергу треба запам'ятати одне золоте правило – незнайомим людям гроші не відправляти. У кіберполіції кажуть, що подібні злочини розкрити можна. Наприклад, цього року вдалося спіймати шахраїв, які гастролювали країною. З останніх таких найрезонансніших розкриттів це було, коли затримали шахрая, який ошукав громадян майже в кожній області нашої держави, тобто він продавав неіснуючий товар, тобто виставляв оголошення про продаж, коли ми перераховували гроші, звичайно ж, товари особам не надходили. Закарпатцям варто пам'ятати, що розкрити такі злочини вкрай важко. І навіть якщо банк заблокує вашу картку і картку недобросовісних продавців, то це ж ніяк не вирішить проблеми. Кошти все одно до вас не повернуться. Тому перед тим, як здійснювати покупки в інтернеті і пересилати кошти незнайомцям, зважте усі за і проти.